Привіт усім, я та моя нова стрижка. Раді бачити вас на моєму ютуб-каналі знову. Сьогодні в руках в мене знову ноутбук, а це означає, що ми будемо вирішувати тести. Але сьогодні тести будуть на рівні С1. Але я думаю, дуже буде корисно для всіх рівнів подивитися це відео і кинути собі такий челендж. Пишіть в коментарях, скільки правильних відповідей дали саме ви. Let's get started. Питання номер 1. I haven't decided yet whether to buy a second-hand car or a new one. I, варіанти відповідей. Am thinking about it, am thinking of, or think of it. Дам вам 3 секунди подумати. Правильна відповідь – це варіант A, I'm thinking about. Тому що, по-перше, тут він обдумує покупку машини, тобто він крутиться в своєму мозку, тобто це present continuous. Саме think about підходить нам, а не think of. Хоча вони обидва мають однаковий переклад думати про щось, тому я постійно кажу читати різницю між ними в словниках, тому що різниця між ними є. For years, the government has been, варіант відповідей, making a fat view of, taking a blind look at, turning a blind eye to corruption within its own party. It's time that changed. 3 секунди. Тут правильна відповідь – це варіант D. Has been turning a blind eye to. Але тут більше не граматичний, а лексичний тест. Тому що turn a blind eye – це ідіома, яка означає в нас to ignore something that you know is wrong. Тобто ти знаєш, що щось неправильно, але ти це ігноруєш. Наприклад, якщо шукати українські відповідники, можна сказати, там, не звертати увагу на щось погане і так далі. Наступне завдання. House prices, варіанти відповідей. Rose, were rising, have risen, are rising dramatically in recent years. 3 секунди. Правильний варіант відповіді – це варіант C, have risen. Тому що тут надзвичайний present perfect, дія завершена. Тобто вартість домів виросла за останні роки. Тобто це закінчена дія, без конкретного моменту в часі. Коли в нас дія закінчена, ми не знаємо коли, але ось ми знаємо, що вона закінчена і в неї є результат. А результат нашої дії – це те, що тепер будинки коштують дорого. Тоді ми використовуємо present perfect. Наступне завдання, до речі, в нас також більш лексичне, а не граматичне, але давайте все одно подивимося. The captain's magnificent performance. Варіанти відповідей. Gave, set, made, laid an example to the rest of the team. 3 секунди. Правильна відповідь – це set an example. Тому що тільки цей варіант означає давати приклад. Далі. We need someone who is a good engineer as well as an efficient manager. In my opinion, this candidate is. Варіанти відповідей. Neither, none, not one or other, neither or nor other. Дам вам невеличку підказку. Кожен з кандидатів не має нічого з цих двох функцій. Тобто він не good engineer і не efficient manager. В цьому значенні в нас є тільки одне neither. Тому що neither означає не той, не інший, коли ми говоримо про дві речі. None, я думаю, багато з вас, хто сказали none. None ми використовуємо, коли в нас опцій більше, ніж дві. Далі. Perhaps you'd like, варіант відповідей, to have, having, that you have, our having, dinner with me some evening. 3 секунди. Правильна відповідь – це варіант A, to have. Тому що тут в нас тема gerund infinitive, і ми знаємо, що після would like ми ставимо to plus infinitive. Наступне завдання. She has an unbelievable voice. Her singing is absolutely. Варіанти відповідей. Out of this life, beyond this world, out of this world, beyond this life. Тут знову більш лексика, не граматика, але давайте все одно подумайте. Правильний варіант відповіді – це C, out of this world. Out of this world – це ідіома, яка означає extremely good, тобто вона дуже добре це робить. В нашому випадку вона дуже добре співає. Далі. I didn't expect, варіанти відповідей. Seeing, to see, that I see my scene, you hear. You've never accepted any of my invitations before. 3 секунди. Правильна відповідь – це варіант B, to see, тому що тут знову тема gerund infinitive.
І expect відноситься в нас до тих слів, після яких ми ставимо to plus infinitive. It's your own fault if you feel terrible this morning. You, варіант відповіді, shouldn't have eaten, hadn't to eat, wouldn't have eaten, mightn't have eaten so much last night. 3 секунди. Єдина правильна відповідь – це варіант A, shouldn't have eaten. Це ти винуватий, що почуваєшся себе жахливо цього ранку. Ти не повинен був їсти так багато минулої ночі. А саме shouldn't have eaten, тобто shouldn't have plus done, тобто past participle, тобто третя форма неправильних дієслів, означає в нас, що ти не повинен був щось зробити, але ти зробив. Наступне завдання. It's not my fault. I can't. Варіанти відповідей. Be blamed for, blame for, be blamed of, be blamed by. What happened? I mean, I wasn't even there when it occurred. Дам вам невеличку підказку. Тут нас треба використати пасив, тому що він каже, це не моя провина. Або я не можу бути обвинуваченим за те, що трапилося. Я вам скоротила вибір до 2 позицій. Be blamed for і be blamed of. Тому вам 3 секунди подумати. І правильна відповідь be blamed for. Тому що пасив і blame for означає винити за щось. The bridge was collapsing and the train was plugging into the ravine. But Superman arrived. Варіанти відповідей. In the nick of time, in the fullness of time, on the spur of the moment, in the heat of the moment. As usual, caught the train in his arms off street and carried it to safety. 3 секунди. Тут, до речі, також більш лексика, не граматика, і правильний варіант – це in the nick of time. In the nick of time означає at the last possible moment, там в останній момент, тобто він прибув в останній момент. Наступний тест також лексика, але тут вже перевіряються знання фразових дієслів. We had arranged to meet at 8 o'clock, but he didn't, варіант відповідей, show up, stick up, turn up, put in until half an hour later. 3 секунди. Правильна відповідь – це turn up, тому що turn up єдиний з цих всіх фразових дієслів означає з'явитися, тобто він не з'явився, не показався і так далі. In the next lesson, I, варіант відповідей, will have shown, show, will be showing, I'm showing you how to prepare chicken in the lemon sauce. 3 секунди. Правильна відповідь – варіант C, will be showing. Ми тут використовуємо future continuous. В цей час, наступного року, ми будемо в процесі приготування курки в лимонному соусі. Знову лексичний тест. They've made us a lot of promises, but I don't trust them. As far as I'm concerned, a bird in the hand is worth... Варіанти відповідей. 2 in the bush, 2 birds flying, 2 in the tree, a whole flock flying. 3 секунди as usual. Правильна відповідь – це варіант A, 2 in the bush. Зараз я прочитаю вам пояснення цієї ідіоми англійською мовою. Said when you recognize that you shall not risk losing something you already have by trying to get something you think might be better. Якщо шукати відповідник в нашій мові, це може бути приказка «краще синиця в руках, ніж журавель в небі», якщо я правильно говорю цю приказку, але я думаю, ви зрозуміли. Because he had to go back to work, Tom could stay with us. Варіанти відповіді. During only, for only, only during, throughout only. 3 секунди. Правильна відповідь – це варіант B, for only, тому що for означає протягом якогось моменту, тут на значення for only 2 weeks, протягом 2 тижнів. Do you ever wish you, варіанти відповіді, went, would go, were going, had gone to university? Yes, but my parents couldn't afford it. 3 секунди. Правильна відповідь – це варіант D, had gone. Тут треба вам пояснити, коли ми вживаємо wish з past perfect, wish з past simple. Wish з past simple ми вживаємо, коли ось ми хочемо змінити теперішню майбутню ситуацію, але ми, скоріш за все, не зможемо її змінити. Там я хочу, щоб вона була так, але ось вона складується ось так. Я не можу нічого з цим зробити. А wish plus past perfect ми використовуємо, коли ми зробили щось в минулому, і ми шкодуємо про це
Ми, звичайно, хотіли б це змінити, але це вже минуло, ми минулого, на жаль, змінити не можемо. 3 останніх тести будуть більш на лексику. The room was so hot and airless that several people, варіант відповідей, dropped out, passed away, dropped away, passed out, and had to be revived. 3 секунди. Правильна відповідь passed out, тому що тільки цей варіант підходить нам. Тут нам треба варіант втратили свідомість, а саме цей варіант означає втратити свідомість. The dentist told me that when the effect of anesthetic, варіант відповідей, dropped off, went out, wore off, turned out, I might feel a little pain, but it was more than a little. Дам вам 3 секунди. Правильна відповідь варіант C, wore off. Дентист сказав мені, що коли ефект анестезії вийде, зникне, я можу відчувати невеличку біль. Саме wore off підходить нам сюди. І останнє. When I first met him, he, варіант відповідей, went across, passed off, came across, passed across as a very indecisive person. He didn't seem to know what he wanted at all. 3 секунди. Правильний варіант тут came across. Коли я в перший раз його зустріла, він постав як дуже indecisive – це людина, яка не може приймати рішення. Він поставав людиною, яка не може прийняти рішення. Він начебто не знав, що він взагалі хоче. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Пам'ятайте, що я чекаю кількість правильних відповідей в коментарях. До зустрічі в наступних відео.